Так освячують каплицю Божої Матері Покрови при в'їзді до села Олешин. Звели будівлю у сквері пам'яті командира 8-го батальйону Української добровольчої армії Андрія Гергерта. На заході присутня його мати Надія Гергерт. Покрова – це є, власне, є покровителька нашого війська. Ну, а ми зараз перебуваємо в стані війни. Це покрова тих, кого немає, покрова тих, хто живе. Ініціаторка будівництва каплиці – староста Олешинського округу Валентина Базилюк. За її словами, скульптуру Божої Матері замовляли у Тернополі. Зводили будівлю протягом місяця. Робили все це за кошти громади та благодійників. Талони їхні, оці всі аркуси, надписи, ці колони, все, що можна, вони все зробили за своє. А тут ми вирішили, тільки будемо можжевельники і низькорослі квіти, тому що, щоб не спричиняло, не було перешкод, коли буде їхати. Як розповідає благодійниця Наталія Політико, основну частину каплиці та бокові колони робили з металу, захищеного від корозії. Купол покривали спеціальним золотистим покриттям. Долучилася до цього проекту величного Валентиною Базилюк, організованого фактично її ініціативою, і металевою частиною, все, що тут є, ми робили. Обласний благочинний протоієрей Василь Беринда розповів, каплицю освятив собор священників. Це місце тим більше освячене, знаєте, ну, в першу чергу освячення є архієрейське, освячено собор архієреєм, собором священників, а не просто десь один священник освятив. І є архієрей, є послідовник апостолів, так що апостольським приємством освячене це місце і покровом, звичайно, Пресвятої Богородиці. Як зазначив протоієрей Василь Беринда, у цій каплиці планують проводити богослужіння. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.